Опівніч у цьому мотелі виглядала так, ніби час тут застряг років 30 тому. Неонова вивіска над входом перекосилася і мерехтіла з нерівними інтервалами, кидаючи на парковку хворобливе рожеве світло, під яким усе здавалося неживим. Парковка була порожня, якщо не рахувати старого чорного седана, вкритого таким шаром пилу, ніби його ніхто не чіпав роками. Марко сидів за кермом, не відриваючи погляду від дверей мотелю, і виглядав так, ніби слухає щось, чого Ден не чув. Ден зітхнув і потер обличчя, втомлений довгою дорогою і ще довшою мовчанкою між ними. Але коли він повернувся до брата, побачив у його руках старий блокнот із загнутими краями, щоденник їхнього батька, який зник 10 років тому. Марко мовчки розгорнув сторінку і показав напис нерівним почерком. «Кімната 17. Не відкривай, якщо постукають після 00:00». Ден нервово посміхнувся і сказав, що це виглядає як маячня людини, яка втратила розум, але сам не повірив у власні слова, бо в голові одразу спливли події минулого тижня. Те, що вони бачили в покинутому будинку, те, що не мало форми, але рухалося, коли вони відверталися. У кімнаті 17 пахло старим килимом і сирістю, а лампочка під стелею давала жовте світло, яке не освітлювало кути, а робило їх темнішими, ніби тіні там були густішими за повітря. Марко виклав на стіл речі з сумки, ніж із вирізаними символами, маленьку пляшку свяченої води, револьвер і коробку солі. І це виглядало не як дивакувата колекція, а як інструменти для чогось, що він робив уже не вперше. Ден хотів пожартувати, але не зміг, бо відчув, як у кімнаті стає холодніше, хоча кондиціонер не працював. Годинник на стіні тихо клацнув, показуючи 00:13, і світло раптово згасло, ніби його просто стерли, залишивши їх у темряві, яка здалася занадто щільною, щоб бути звичайною ніччю. З коридору почувся звук кроків, повільних, нерівних, ніби той, хто йшов, тягнув ноги або вчився ходити заново. Кроки зупинилися прямо за дверима, і тиша стала такою глибокою, що Ден відчув власне серцебиття у вухах. Потім пролунав стук, один, повільний, важкий, ніби в двері вдарили кісткою, а не кулаком. Марко різко підняв руку, наказуючи мовчати, але другий стук пролунав сильніше, і разом із ним із-за дверей почувся голос. Тихий, хрипкий, майже зламаний, але до болю знайомий. «Відкрий, це я». У Дена перехопило подих, бо він упізнав голос батька, і саме тому страх став справжнім, холодним, таким, що стискає груди. Він зробив крок до дверей, але Марко схопив його за плече і прошепотів так різко, що це прозвучало як наказ – не відкривати. За дверима настала пауза, а потім тихий сміх, неправильний, порожній, ніби той, хто сміявся, не знав, як це робиться, але намагався повторити звук, який колись чув. Ручка дверей повільно опустилася, хоча замок був зачинений зсередини, і в цю секунду Ден зрозумів, що щось по той бік знає, що вони тут, знає, кого саме шукає, і не піде, поки не отримає те, за чим прийшло. Марко не відпускав плече брата, поки ручка дверей повільно поверталася вниз сама по собі, ніби хтось іззовні натискав на неї з такою силою, що механізм здавався живим. І в ту мить Ден остаточно зрозумів, що голос за дверима – це лише приманка, оболонка, щось, що вивчило звук їхнього батька, так само, як мисливець вивчає крик пораненої тварини, щоб виманити здобич. Коли ручка різко повернулася назад у початкове положення, з коридору почулося повільне шкряботіння, ніби щось проводило по дереву довгими нігтями, перевіряючи двері на міцність, і Марко тихо прошепотів, щоб Ден не рухався і не відповідав, щоб він не почув, бо воно намагається змусити їх заговорити. Темрява в кімнаті стала густішою, ніж кілька секунд тому, і здавалося, що вона повільно просочується від підлоги вгору, ковтаючи контури меблів, залишаючи лише тьмяний прямокутник вікна, за яким не було видно нічого, окрім власного відображення, яке дивилося назад трохи довше, ніж потрібно. За дверима щось важко видихнуло, і цей звук був надто глибоким, щоб належати людині, ніби повітря проходило через порожнечу замість легенів. А потім голос батька повернувся знову, але тепер він звучав ближче до підлоги. Ніби той, хто говорив, стояв навколішки або взагалі лежав по той бік дверей і тихо благав впустити його, казав, що там холодно, що він не може знайти дорогу, що вони мають відкрити, бо він один. Ден відчув, як щось усередині нього ламається, бо голос звучав саме так, як у той день, коли батько зник.
Але Марко лише сильніше стиснув ніж у руці і висипав смугу солі вздовж порога, не зводячи очей із дверей, ніби чекав, що вони ось-ось піддадуться. І саме тоді у коридорі пролунали інші кроки. Швидкі, нерівні, ніби хтось біг босоніж, але зупинився різко, врізавшись у тишу, і Ден раптом зрозумів, що тепер за дверима не одна істота. Голос батька обірвався, наче його хтось затулив рукою, і замість нього з'явилося тихе шипіння, сповнене злості, після чого в двері вдарили з такою силою, що стіна здригнулася, а лампочка під стелею спалахнула і знову згасла, відкривши на частку секунди силует по той бік скла маленького віконця, занадто високий, неприродно худий і з головою нахиленою під кутом, який не міг бути людським. Ден відсахнувся, але Марко нарешті заговорив. Тихо, але твердо промовляючи слова, які більше нагадували наказ, ніж молитву, і повітря в кімнаті ніби здригнулося у відповідь, змусивши шкряботіння припинитися. За дверима стало тихо, настільки тихо, що вони майже повірили, що воно пішло, аж поки під самими дверима не з'явилася тінь, яка не відповідала жодному джерелу світла. І повільно, дуже повільно, почала просочуватися всередину, розтікаючись по підлозі, ніби щось по той бік нарешті зрозуміло, що двері можна не відкривати. Тінь, що просочилася під дверима, рухалася не так, як рухається темрява, коли змінюється освітлення. І не так, як повзе дим, вона ніби мала намір, власну волю, і повільно розтікалася по підлозі, зупиняючись біля смуги солі, наче натрапила на невидиму стіну. Марко різко штовхнув Дена назад, наказуючи не сходити з місця, і сам ступив уперед, стискаючи ніж так сильно, що побіліли пальці, бо тепер сумнівів не залишилося. Це було не привид і не демон, яких він бачив раніше, а щось старіше, щось, про що їхній батько ніколи не писав прямо, лише натяками, які тоді здавалися безглуздими. Тінь затремтіла, ніби намагалася перетнути лінію солі, але щоразу відступала, і з коридору пролунав звук, схожий на глухий удар головою об стіну, після якого голос батька повернувся ще раз, тепер уже розірваний, перекручений, ніби його говорили одночасно кілька ротів. Він благав впустити його, казав, що боляче, що вони повинні допомогти, що він не може довго стримувати їх. Ден закрив вуха руками, але слова ніби пролазили крізь шкіру, звучали всередині черепа, змушуючи серце битися швидше, і він раптом відчув дивне бажання відкрити двері просто, щоб це припинилося. Марко різко вдарив його по щоці, повертаючи до реальності, і прошепотів, що воно намагається зламати їх не силою, а голосами, бо знає, кого вони любили і кого бояться втратити. У цей момент тінь на підлозі раптом різко стиснулася в одну точку, ніби її втягнули назад. І за дверима пролунав звук, від якого кров похолола, щось почало шкребти не по дереву, а по самій поверхні простору, наче намагалося прорватися крізь реальність, а не через замок. Стеля тихо затріщала, і Ден підняв очі саме в ту мить, коли темна пляма почала розповзатися по штукатурці, витягуючись у форму, що нагадувала людське тіло, яке висить вниз головою, і він зрозумів, що воно не прийшло через двері, бо двері – лише приманка. Воно було тут увесь час, повільно пробираючись із темряви між стінами, з тих місць, куди не доходить світло і куди люди ніколи не дивляться. Лампочка під стелею спалахнула, і на частку секунди вони побачили його. Витягнуте обличчя без очей, з розрізом замість рота, що розтягувався занадто широко, ніби усмішка була вирізана ножем, і довгі руки, які торкалися стелі, хоча тіло висіло над ними, не торкаючись підлоги. Ден закричав, але звук потонув у раптовому гулі, який заповнив кімнату, наче повітря стало надто щільним, щоб передавати голос. Марко схопив револьвер і вистрілив, хоча знав, що це може не подіяти, і куля пройшла крізь істоту, як крізь дим. Але вона відсахнулася, ніби відчувши сам намір, після чого світло згасло знову, залишивши їх у темряві, де щось тепер рухалося над головами, повільно спускаючись вниз, наче нарешті вирішило, кого забрати першим. Темрява навалилася так раптово, що здалося, ніби сам простір у кімнаті згорнувся, залишивши їх у вузькому, задушливому мішку, де повітря стало густим і холодним, як у підвалі, що не відкривався десятиліттями. І Ден відчув, як щось невидиме ковзає над самою його головою, ледь торкаючись волосся, немов перевіряє, чи він справжній. Марко наосліп намацав ліхтарик і вдарив по ньому долонею, змушуючи слабкий промінь прорізати темряву, і світло вихопило зі стелі те, що не мало там бути,
довгу, неприродно вигнуту руку, яка миттєво втягнулася назад у тінь, ніби обпеклася. Гул у кімнаті посилився, перетворившись на низьке бурмотіння, яке складалося в слова, але жодне з них не можна було зрозуміти до кінця. І раптом серед цього шуму знову пролунав голос батька. Уже не благальний, а виснажений, майже зламаний. Він повторював, щоб вони не дивилися вгору, не дозволяли йому спуститися, бо якщо воно торкнеться підлоги, двері більше не зачиняться ніколи. Марко схопив Дена за комір і штовхнув до стіни, змушуючи триматися ближче до світла, бо тепер стало зрозуміло. Істота боїться лише того, що її видно, і живе в тих місцях, де погляд не затримується. Тіні в кутках почали рухатися самі, повільно витягуючись до центру кімнати, ніби збиралися докупи. І підлога під ногами здригнулася, коли щось важке нарешті впало вниз із темряви над ними. Але світло ліхтаря встигло вдарити по ньому раніше, ніж воно змогло підвестися. Вони побачили істоту повністю, виснажену, витягнуту, із шкірою кольору старого попелу, натягнутою на кістки, і обличчям, яке колись могло бути людським. Але тепер виглядало так, ніби його забули завершити. Вона не рухалася, лише тремтіла, намагаючись відкотитися назад у тінь. Але сіль на підлозі замикала її в колі світла, і тоді Марко зрозумів, що це не мисливець, а сторож, щось, що тримали по той бік, щоб не випустити інше. У цей момент двері мотелю самі відчинилися, хоча замок був цілий. Із коридору в кімнату повільно потягнувся холод, настільки глибокий, що в ньому не було нічого живого. Із темряви за порогом почулися десятки тихих кроків, ніби там стояли інші, такі самі, що чекали, поки перший упаде. Голос батька прошепотів востаннє, майже нечутно, що він тримав їх усі ці роки, але більше не може. І Марко, не вагаючись, схопив ніж із символами та встромив його в підлогу перед порогом, викрикуючи слова, які пам'ятав із щоденника. І повітря раптом спалахнуло, як від удару блискавки, змусивши істоту закричати беззвучно, розсипаючись у попіл, що одразу ж розтанув у повітрі. Двері грюкнули самі, холод зник, і в кімнаті залишилися лише вони двоє, тремтячи від розуміння, що це було лише перше попередження. Коли світло повернулося, на підлозі там, де стояла істота, лежав старий металевий жетон із вигравірованим номером 17 і знайомим почерком на звороті. Якщо ви це читаєте, я вже не по цей бік. Марко підняв його, і вперше за весь час у його очах з'явився страх, бо він зрозумів, що батько не просто зник. Він став частиною того, що тримало двері зачиненими.